Доброго ранку, 8.30, в ефірі випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка, як і в обласному центрі, патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 39 викликів. Скаржилися містяни на галас вночі і пиятики в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 18. Це порушення правил переїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за ніч народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Житлові будинки, масиви та вулицю учора заляло через дощі. В Хмельницькому мешканці прохали про допомогу. У соцмережах люди ділилися відзнятим відео, як користувачка Оксана з обласного центру. Галя? Під цим відео користувачка Оксана написала: прохання представника засобів масової інформації, кому не байдуже, під'їдьте на Старокостянтинівське шосе 7, там просто мраки. Двоповерховий будинок тоне у воді, мешканці просять допомогти МНСників. А зараз ви побачите відео, яке відзняли вже МНСники. Начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак повідомив, рятувальники реагували на всі виклики, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій працювали ввечері та вночі, їх було 5, вони змінювали локації. Стосовно будинку на Старокостянтинівському шосе 7, то Андрій Козак повідомив, що близько 8-ї вечора туди направили підрозділ, але там залило септик. За словами начальника сектора зв'язків з засобами масової інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, затоплює через недостатню для такої кількості опадів пропускну спроможність ливневої каналізації, бо дощову воду МНСники відкачують у ті ж ливневі стоки. Сьогодні на 6 вулицях Хмельницького не буде води. Про це повідомляє інженер із зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. З 10-ї ранку водопостачання не буде частково на вулицях Тернопільській та Львівському шосе і повністю на Партизанській, Польовій, вулицях Костя Степанкова та Івана Павла ІІ. Подачу води призупинять через ремонт водопровідних мереж. Відновлять водопостачання о 12-й годині. «Світоч віри» – таку назву має книжкова виставка, яка відкрилася в обласній науковій бібліотеці. Про це повідомила завідувач відділу абонемента у бібліотеки Ольга Ткачук. Виставка присвячена 110-й річниці від дня народження українського письменника Василя Барки. Найвідоміша його робота – це роман про Голодомор «Жовтий князь». На виставці представлені роботи відомих літераторів про життя і творчість відомого за межами України українського письменника і поета Василя Барки. Хоча він жив за межами України, але насправді він ніколи не покидав Україну. І про це свідчить роман, його роман «Жовтий князь», де описані трагічні події нашого народу 1932-1933 років. У цьому романі письменник створив образ жовтого князя, який несе розруху і упустошення. На цьому наш випуск завершено. Роботу на каналі «Поділля Центр» продовжать мої колеги, а наступний випуск новин вийде в ефір о 13.30. Тож ми з вами не прощаємося.